Наш колись славітний земляк Дмитрій Кімельфєд, що нинче живе поет в Ізраїлю, де писав колись років з 30 тому вірш, пісню, яка називалась «Літучі тарілки». І там було діло при радянській владі, розумієте, да? Мав він дуже багато цих від КГБ. Ось. І там інопланетяни прилітають на НЛО і показують нашому земляку, що таке комунізм в іронічній формі. Я зробив український ремейк цього. Там ніяких інопланетян нема, там є наш вінницький рибалка, що пішов, і ось що з ним лишив. От вийшов. Сон рибалки. Заболіла голова та заклало вуха. Отаке воно бува після перебуха. І жаби ото балту мені попустила, я до річки Бугу йду та беру водила. Що повісити на гак завсягди знайдеться, бо у схороні десь черв'як тиждень вже трясеться, здригує, як блазні лист, страху сина нахапав. Звісно, річ, що я фашист, та ж не із гестапо. Для привади косяка кинув клея грудку, випив пива для ривка та закинув вудку. Вже вилазе з-за верби сонечко іскристе, а із мулу йдуть бульби, риба вийшла їсти. Кайф мені, як пацану, з бабою в сараї не помітив, як поснув. Отаке буває. І ось друга частина. І спочатку йшли чорти у шерензі строєм, в них погони золоті, в них російська зброя. Я цей ролик пропустив, к чорту ці засранці, ненавиджу негатив, особливо вранці. Другий сон, то як завжди, як би то проєто. Тобто я біля води з музею поета, і в ответственний момент ті кіноленти із кущів виходить мент. Ваші документи. Смикнувся я, червоний аж, сон якийсь нервовий, терміново випив пляш та й заснув по-новій, і нарешті випав туз у моїй колоді. Мать моя, Євросоюз, півста років годі. Бачу, мирно все у нас, припинились війни, на Донбасі все гаразд, у Криму спокійно. Де ж, питаю, москалі, чи існують досі? Кажуть, є, але малі і якісь розкосі. Україна процвіта, фабрики, заводи, геть довколи чистота, а яка природа, але є міста слабкі. Важко говорити. Чи з англійською тобі, чи тобі з івриту. У Європі трохи змін скоїлись від часу. В Амстердамі курять тмін замість ганджубасу. Німці сіли із машин всі на лісапеди. Англи стійко люблять джин та єлісавету. У Іспанії волів перестали бити, папа римський не велів, що ж його робити. До Польщі везе цемент будувати хату білоруський президент Лукашенко V. Є в усіх своїх дома, і така ще тема, ні цкардонів вже нема, і поліціянтів нема. Всім лафа, що кіцьки сир від краю до краю, і за цей безхмарний мир вдячні всі Китаю. Прокидаюся, ріка, поплав десь у рясці, риба з'їла червака, трясті її трясті, штані драні об кущі, мухи покусали, але файно на душі, начебто від сала. Отже, мать йої, надивився диву. Все ж буває у житті трохи позитиву.